ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол. Легіонерів силоміць тягнуть в Україну. Сидорчук потрапив в погану компанію. І що Мессі знає про нашу війну? Під'їхала чергова порція гаряченьких новин від «Футбол-24». Якщо вам давно було цікаво, чому усім провідним службам байдуже на те, що країну без проблем покидають футболісти призовного віку, то виявляється, що цим службам не байдуже, принаймні формально. Міністерство молоді та спорту внесло Артема Довбика і Анатолія Трубіна до списку осіб, що порушили умови, за яких їм дозволили перетнути кордон. Йдеться про термін, через який вони повинні були повернутися до України. Раніше у такому ж списку опинився Мудрик, Забарний, Громов і Кулач. Чи є у цьому списку міністерства якась функція, окрім того, щоб лежати на столі когось із чинуш, навряд чи. Слід визнати, що цілком легального способу для більшості українських легіонерів покидати країну під час воєнного стану просто не існує. Втім, зважаючи на те, що в теорії ці люди повинні нагадувати світові про нашу війну за виживання, на закони прикривають очі. Ну і, звісно, рішал у всіх сферах українського життя ніхто не скасовував. Пишіть в коментарях, що думаєте про футболістів за кордоном і яке оптимальне рішення в цій ситуації. А от Сергій Сидорчук за кордон виїжджає цілком легально у статусі годувальника чотирьох дітей. Трансфер капітана «Динамо» у бельгійський «Вестерло» звалився, наче сніг на голову. «Динамо» не заробить на цьому трансфері великих грошей, але справа не у вартості гравця, а в тому, що я не міг відмовити людині, яка впродовж 10 років вірою та правдою служила команді і була її капітаном. Сергій заслужив право спробувати себе в європейському футболі, а ми виростили йому заміну. Є молодий Брашко, досвідченіші Андрієвський та Шепелєв. Усі сторони залишаються задоволеними». Так несподіваний перехід прокоментував Ігор Суркіс. За 6 стартових турів «Вестерло» набрав лише одне очко в чемпіонаті Бельгії, тож підсилення цим хлопцям точно не завадить. У рішенні ж Сидорчука, вочевидь, чималу роль зіграло бажання вивести сім'ю якнайдалі від пришелепкуватих сусідів. Щоправда, тут усе пішло не зовсім за планом. Річ у тім, що за «Вестерло» виступає такий собі Роман Петрович Нойштеттер, власник папірця з двоголовою куркою. Трохи старші дядьки з нашої аудиторії повинні добре пам'ятати цього кадра. Він народився у тоді ще Дніпропетровську, а в дитинстві перебрався з батьками до Німеччини. Десь у 2010-12 роках почали активно розганяти тему, що Нойштеттер, який вже тоді грав за Шальке, може отримати українське громадянство і виступати за нашу збірну. Але далі чуток справа не пішла. А от в 2016-му він вирішив стати росіянином і в підсумку відіграв 13 матчів за їхню збірну та 2 роки грав у мацковському «Динамо». Такий от тепер у Сидорчука партнер. Хай там як, наразі Сергій перебуває у куди приємнішій компанії в таборі збірної України. Раптом то забув, підопічні Реброва 9 вересня зіграють з Англією, а 12-го – проти Італії в рамках відбору на Євро-2024. З поганих новин допомогти команді не зможе Микола Шапаренко, який не встигає відновитися після травми, отриманої в грі з Бешикташем. Його у збірні замінить Олександр Піхальонок. Натомість різко виросли шанси на те, що бодай якийсь час провести на полі зможе Андрій Ярмоленко. Капітан уже повернувся до загальної групи. На рівні зі всіма працює і головна заокеанська зірка українського футболу Сергій Кривцов. Партнер Ліонеля Мессі до слова розповів, що і Лео, і Серхіо Бускетс, і Жорді Альба висловлювали йому свою підтримку та співчуття з приводу війни в Україні. Закінчуємо сьогодні кількома яскравими кадрами з позафутбольної діяльності Олександра Зінченка. Ми вже розповідали про кіберспортивну команду Passion UA, що її створив зірка Арсенала. Тепер от відбулася офіційна презентація форми. Виглядає, слід визнати, дуже ефектно.